У розкраданні 5 мільйонів гривень підозрюють підрядника, який закуповував крісла для НСК «Олімпійський» до Євро-2012. Прокуратура Києва повідомила про підозру колишньому директору підприємства «Спецпостач» Благодійного фонду безпеки країни. Інформація про це є на сторінці відомства у Фейсбуці. Слідчі встановили, що керівник «Спецпостач» через фіктивні підприємства не сплатив у бюджет майже 5 мільйонів гривень податків. Прокуратура подала клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. За словами речниці прокуратури Надії Максимець, справу розслідують у рамках незавершеного кримінального провадження про нецільове використання державних грошей при проведенні Євро-2012. Під час обшуків у спецпостач вилучено документацію щодо закупівлі та встановлення електронних табло і крісел за завищеною вартістю.